Один український військовий загинув, ще один отримав поранення. Минулої доби на сході бойовики 10 разів прицільно обстріляли позиції сил АТО. На Донеччині найгарячіше було біля Водяного. Російські найманці обстрілювали околиці населеного пункту, мали не з усього наявного озброєння. Застосовували потужні артилерійські установки, БМП, гранатомети і стрілецьку зброю. З мінометів противник обстріляв опорні пункти ЗСУ довкола Павлополя, Чермалика і Широкиного. Біля Луганського ворога тив із БМП, мінометів і кулеметів. На передньому краї нашої оборони на Світлодарській дозі побувала Ірина Баглай. Видно, дачі там десь я пересідав. Там снайпер робота цільна, немає ще. Там снайпера б'ють оттуда з дачі. Українські позиції від бойовиків відділяє дачне селище. Час від часу до хат заходять ворожі снайпери, сподіваючись на необережність військових, полюють на них. А щоб виявити вогневі позиції, з лісосмуг регулярно стріляють з піхотної зброї. Спочатку почали стрілкотня. Це завжди так починається. Тобто та позиція починає провоцирувати. От перша посадочка йде, і вони оттуда починають стріляти в нашу сторону. З чого? Обично 12,7. Максимум, що летить сюди, 7,62. А потім починається щось покрупней. БМП-2 виїжджає, ЗУ-23 виїжджає. Кілька днів тому ці позиції здригалися від розривів снарядів. Юрій ледве встиг заскочити в укріплення. Розриви, спишки, земля, ну, підлітає. Ну, що родять осколки. І під час вибухів лишався спостерігати, адже противник з іншого боку, скориставшись нагодою, може підійти ближче. Можуть лізти при обстрілі. Ну, бувало пару раз, ну, що стріляли, і ж, ну. Бійців, що тримають оборону перед Троїцьким, бойовики атакували артилерійським вогнем 6 годин. За декілька хвилин до обстрілу вони закинули освітительну міну, тобто вже була темна пора доби, воно почало так освіщати все. Ну, і почався серйозний обстріл. 120, і це, от, ну, напевно, 152. Розрита земля і вирви, за якими командир з точністю визначає напрямок, били з окупованих міст. Напрямок Стаханов, Брянка. Це Ірміна була. Ну, десь оце. Тобто і тут їх тільки от, біля мого бліндажа більше 10. Тут грохот стояв неймовірний. Уже звикли до такої підступності ворога, піхотинці завжди на поготові. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Сергій Байдала з Луганської області. Новини, телеканал Інтер.